смотрите, что это? Це відкриття всесвіту коміксу «Воля». Зустрічайте справжніх українських героїв у новому форматі. Офіційний набір з 35 крутецьких наліпок серії «The Wheel». Максим Кривоніс, Гануся, Ангешка, початки української держави та багато інших. Відтепер поздоровлювати близьких можна дійсно стильно. Не пропустіть вінтажний набір поштівок на усі смаки. Серед них український авіаконструктор Сікорський та ясновельможний пан гетьман Павло Скоропадський. Хочете відчути себе справжнім художником коміксів? На вас чекає унікальна антистрес-розмальовка та артбук. Ідеальний подарунок творчим людям. Зустрічайте великі магнітики з логотипом коміксу та самим батьком Махно. А ідеальним подарунком, а вже ж стане яскравий пригодницький комікс «Воля», що не залишить байдужим жодного. Тож не зволікайте! Ці та інші сувеніри зі справжніми українськими героями чекають на вас у офіційній онлайн-крамниці thewheel.com.ua.